Так, вы нас не смотрите, а мы Пикпи и Микми. Ля-ля-ля-ля-ля. Каждый день у нас новое имя. Да-да-да-да-да-да-да-да. Это зверюшки. Всем привет. Мы сьогодні будемо розмовляти на українській мові. Вам подобається це? Я такий красивий. Ні, це я, це вона. А як ви мене назвете? Пожалуйста, скиньте нам імена. Ми будемо дуже раді, якщо ви наші підписчики нас назвете, дасте нам імена гарні. Вибачте за мій суржик, але я так вмію розмовляти. Всім бай! Бай! Бай!